Вітаю всіх! Театр – місце особливої енергетики, а коли мова йде про комедію з веселою назвою «Чудіки», так і хочеться подивитись, що будуть чудити артисти на сцені. Вистава «Чудіки» поставлена на основі розповідей Василя Шукшина. Тут є кохання, зустрічі, розставання, веселі танці та пісні, легкий азарт з присмаком ностальгії. Незнайомі чоловік та жінка випадково потрапляють в одне купе. Також випадково вони дізнаються, що обоє їдуть після розлучення. І знов абсолютно випадково розуміють, що колись за однаковими причинами зійшли зі своїми другими половинками. Режисер досліджує грань між відносинами людей на початку стосунків та повним розлученням. Чи потрібно взагалі пересікати цю грань? Чи можна взяти паузу у відносинах? Відповідь невідома. В комедії приймають участь популярні актори Тетяна Васильєва і Станіслав Садальський, що додає особливого смаку комедії. Кожен з них розповідає історію по-своєму. Кожен з них по-своєму доносить своє життя. Но когда воскухание вен, мы смеемся с экранов и сцен, с этой грешностью, радостью мир, героин. Мы в нашей жизни, как в старом кино. Мэрилин, все красивым казаться должно. Квитки придбати на концерти без черг і не втрачає нерви. Сайт Karabas.ua завжди відкритий для людей. Зручний і безпечний сервіс онлайн-продажу квитків на усі концерти на сайті Karabas.ua. Телефон 701-0107. Для зручності запоріжців відкрита нова каса квиткового агентства «Карабас» в торговому центрі «Україна» на першому поверсі. Телефон для довідок 701-0107. Тільки з 9 березня по 14 квітня у Запорізькому цирку нова програма «Арена сміливих». На вас чекають незабутні акробатичні номери, еквілібріст на моноциклі, бенгальські тигри, африканські леви, вища школа верхової їзди, безліч екзотичних тваринок і, звичайно, клоуни. З 9 березня до 14 квітня нова програма у Запорізькому цирку «Арена сміливих». Довідки за телефоном 233-71-60. Двадцять 8 березня до Запоріжжя завітають скандальні епатажні, гламурні і колгоспні, але найголовніше – суперхітові і свіжі «Потап і Настя». Гурт «Время і стекло» і новий проект «Потапа» Аркадій Лайкін. Я іду по улице, словно чумачі, і от весни, і от любі я потеряв до речі. 28 березня о 19 годині у Запорізькому цирку «Потап і Настя». Довідки за телефоном 701-0107. Розетка.ua представляє всеукраїнський тур Ірини Білик та гурту «Тік» у 24 містах України. Привіт, це Ірина Білик та гурт «Тік». Ми вже їдемо до тебе з кращими українськими хітами. 30 березня, Палац культури, Дніпроспецсталь. Початок о 19 годині. Квитки на сайтах Мусин Концерт та Karabas.ua, а також у концертно-театральній касі на першому поверсі торгового центру «Україна». Телефон для довідок 701-0107. Живий звук. Третє квітня. Народна артистка Росії Тетяна Васильєва та заслужений артист Росії Станіслав Садальський на сцені театра імені Магара розіграють життєву комедію про любов під назвою «Чудіки». 3 квітня, 19.00, театр імені Магара. Довідки за телефоном 701-0107. Квитки на сайті Karabas.ua і Мусин Концерт. Булінг Пелес Капіталіст продовжує радувати Запоріжжя найкращими концертами. 22 березня. Світлана Лобода. Одна з найкрасивіших і найпопулярніших співачок України. 22 березня на сцені Булінг Пелес Капіталіст Світлана Лобода. Тяжи мені крепче, мама, я сьогодні п'яна. Початок о 21.00. Довідки за телефоном 222-24-24. Живий звук.
22 березня на сцені театру імені Магара відомий режисер Андрій Житніков представляє мелодраматичну комедію «Свободна любов». Яскрава і дуже лірична вистава про кохання. У головних ролях Дмитро Дюжев, Ірина Купченко та Валентин Смірніцький. 22 березня, 19.00, театр імені Магара, вистава «Свободна любов». Довідки за телефоном 270-94-44. «23 березня о 18.00 на сцені БК імені Кірова новий театр представляє прем'єру спектаклю «Такі свободні бабочки». Це одна з найпопулярніших ліричних комедій про любов і свободу, яка не залишить ні одного байдужого глядача у залі. 23 березня о 18.00 на сцені БК імені Кірова. Прем'єра від нового театру за п'єсою Леонарда Герша «Такі свободні бабочки». Довідки за телефоном 050-180-51-30. Відвертий та епатажний на сцені, емоційний та чутливий у житті, улюблений у будь-якому своєму образі. Валерій Леонтьєв. Нікем не взята, нікем не брошена, нікем не взята. 24 лютого на сцені палацу «Дніпроспецсталь». Початок концерту о 19.00. Квитки на сайті «Мусінконцерт» та «Карабас.зет.ua». Довідки за телефоном 701 0107.